na посаду директора Куняцького НДК. У нас сьогодні у вас двоє присутні. Це Макар Степан Іванович та Чаплія Тарас Михайлович. Запрошую вас до столу, вас є двоє, вичинути жертв, хто буде перший, хто буде другий. У вас на презентацію 10 хвилин. Так, також у нас є присутні представники батьківського та трудового колективу. Я думаю, що ми потім надамо слово для того, щоб виступили згідно регламенту і колеги. Пане Іванович, відтягніть, там може бути цифра 5. Що залишилося, то це мої. Номер 2. Значить, Степан Іванович, ваша картка. Буде перший, так? Направо. Номер 1. Дякую. Пане Іванович, прошу. Ну, пробачте. Просимо, маєте 10 хвилин презентацію, а потім запитання. Добре. Чи відео? Ні, відео окремо музикальна форма. Два рази він трошки бачу, включить. Ви бачите, будь ласка. Шановні друзі, ще до першої відвіті. Я ще такий підготував вірш. Поклонімось учителі. Будь ласка, теж. Якщо можна розглянути його. Це мої зустріч, так. В тому числі, може, мені. Хто ще? Я ще. І так, перегір'ї Карпат. За 2 кілометри до Нагоєвич. Село Куняничі, унікальне село Куняничі. Є та книжечка, видана Добрянським, на ній на передньому плані ви бачите Куняницька школа. Це напіврозвалене приміщення, яке ви на сьогоднішній день побачите, це сучасний навчально-виховний комплекс.
із напіврозбаленого колишнього австрійського приміщення з розваленим туалетом на сьогоднішній день вийшла краща школа Дрогобичини нашого Києва. По рейтингу ми завжди були другими, третіми, один раз четвертими, десь такому плані. По рейтингу серед 50 шкіл освіти району. Зараз ми її замінили вікна, двері повністю. Ну, а тут взагалі унікальна річ, тому що всі діти дихають свіжим повітрям. Кількість дерев, які було посаджено учнями, вчителями, техперсоналом, складає не сотні, а тисячі вже дерев. Зрештою, по профілю я зупинюся трошки пізніше. І так, поїхали. Трошки історії школи. Історії школи. Але на історії не будемо довго затримуватися. Бо я бачу, що тут мені не хоче спрацьовувати. А, тут треба спочатку так. Історія школи унікальна. Добре. До її заснування причетний Іван Якович Франко і Богдан Левкий. За завданням трудового колективу, а також громади села, я мав можливість в Кракові побувати на Раковицькому кладовищі на могилі Богдана Левкого. Людину, яка заснувала нашу школу практично. Чому? Тому що його рідна сестра Ольга вийшла замість за священника Івана Ліщинського. І до швагра свого він приїжджав. Зрештою, твір Мазепа Богдан Левкий присвятив своєму швагрові. Унікальна людина. Пізніше Богдан Левкий, завдячуючи своєму батьку Сильвестрові, теж письменнику, познайомився з Іваном Франком, вони стали друзями. Тому вважаємо, що наша школа відбулася в 1907 році, вона була побудована, введена в дію в травні місяці, і ми сьогодні в ній навчаємося. Ота передня частина – це Турнуся Острівська, все інше – добудова 50-х років. І останні роки за час мого керівництва було решту здійснено будову. І тому ми маємо унікальну, прекрасну школу. Зрештою, переконайтеся, зараз я попробую вас переконати. Ліщинський родич якраз Богдана Левкого і родич священника, один із перших директорів своїм колективом. А це Степан Макар із своїм колективом. Так, у нас невеличкі колективи, це малокомплектна школа, але унікальна школа. Так ось, я зупинився на Богдана Левки, схилившись у пам'яті і вшануванні пам'яті цієї людини, і вдячності, ми з внуком зняли відео, і я почув його заповітні слова. Чуєш, брате мій, товаришу, відлітають сірим шнуром журавлі у небі. Кличуть кругу, кру, в чужині умру, за море перелечу, крилонько зітру, крилонько. Кру забовив собі чужині умру. Поїхали далі. Я зрозумів. Наша проблема, наші проблеми, будь ласка. Головна проблема – практичне втілення в життя. Те, що ми навчили дітей. Директор школи звітує кожного кварталу, звітує постійно. І сьогодні, і
попередні, і зараз я прозвітувався перед своїм колективом, мою роботу визнано відмінно з Матері Божої. Ми починали. Ми починали із неї і ми перебудували ту школу. Ось вона комп'ютеризація. За тонну проданої картоплі, вирощеної на ділянці, ми купили комп'ютерну тарілку, яка служить і сьогодні. У нас комп'ютер на мережах працює і в школі, і в класах, і в коридорах, і на подвір'ї. Унікальна школа, 100% діти мають комп'ютерну грамотність, інтернет. І всі методи і форми ми освоїли, в принципі. Ось наша вишивка, ось наші обдаровані діти, наші переможці різних конкурсів, змагань. А там ми будували наш актовий зал, ми мали актову залу, ми своїми силами побудували його. А ось так ми будували австрійську стіну, ми її відновили кожного року директор школи, на грабині разом з працівниками працюємо, малюємо. А тепер же ми її утеплили, замінили вікна, двері, супершкола з тепловим прекрасним режимом. Ну а тут будівництво котельні, ми її ще збудували. Унікальна котельня на тверде паливо, мало хто може похвалитися. Ми її починали теж з колективом разом, всі разом. Ось воно рішення Кабміну про виділення 2 мільйони гривень. Так само як на площу виділи, це той саме розпорядження Кабміну. По лінії ДФР ми виграли тендер. Перерізають наші керівники стрічку, котельня, суперкотельня, діти мають дошкільний заклад, ми його теж добудували. Як і кабінет хімії і біології, своїми силами добудували 15 дітей дошкільного виховання з короткотерміновим. Благаємо сам України, саме та акція зародилася у нашій школі. Унікальна акція. На сьогоднішній день росте іменник деревець, понад 500 штук, а хвойних, листяних вже тисячі, я сказав. Тому є можливість перебудови нашої школи, про неї пізніше. Тут і щеплення дерев, тут і активна робота одонами щеплення. Чому? Тут є профілі набуті на те, що ми, перейшовши під ліцей, продовжили, побудували також своїми силами тепличку, вирощуємо. Помідори, огірки, всю живність, м'яту. До речі, м'яту я приніс, запах ви чуєте, я її просто заніс сюди. І тому вибачайте за незручності. Наша тепличка, унікальне місце, теж по профілю. Оскільки закривається, ви представляєте дошкільні установи області. Закривають цю бут, так, іншого виходу нема. Но ми можемо до себе прийняти то все. Ми з Тарасом Кучмою говорили в п'ятницю про те, що ми реформуємо нашу школу під ліцей. Ми реформуємо нашу школу під академію майбутню аграрних наук. Малу академію аграрних наук. Така домовленість є в нас. А ось на Квітнику в нас город, сад в нас. Ось Київ, незабутні екскурсії в Київ, Верховна Рада, офіс президента Софія, а це Закарпаття, наші угорські друзі нас приймають, і ми садимо спільно сад України, єднання України з нашими закарпатськими друзями-угорцями. А ось борці за волю України, ми в нашому саду створили алею пам'яті героїв Небесної Сотні. Що може бути краще, коли ми шануємо отих людей, які віддали. От один із героїв, Іван Юзефович, «Бої дітей» нас навчається. А ось наша гордість, чому я заспівав? Та тому, що я учасник хору, я учасник нашого театру, «Франкова родина». Ось вона, п'єса «Назар Стодолі», «Волинній Рові», сотник Запорізького козацького війська Макар Степан Іванович. І це не все. Андріївські вечорниці відродили. Подивіться, яка вишивка. Подивіться, це все є профілі для майбутньої школи на майбутнє. Андріївські вечорниці, українські вечорниці, свято української землі. Будь ласка, що може краще? Всюди вишивка. А ось наші друзі, американські друзі і наш музей Європа, наш спільний дім. Ми співпрацюємо із Домом Європи у Києві. З письменницькими організаціями. Це унікальна школа, яка на розвалинах
До речі, 25 мітризвалищ. На них появилася отак унікальна школа. Ось наші друзі з Мастатіна. Я працюю по програмі міжнародній «Молодь на розпутті», а також ООНівській програмі «Рівні рівному». До нас приїжджала навіть представниця Зімбабве. Ну, а то наші екскурсії і наші поїздки. І Рим, і Ватикан, і Париж, і Вісла, і гори Альпи, і Австрія, і Німеччина, Бранденбурзькі ворота. Це все відображено у нашому музеї. А ось наші купання, здоровий спосіб життя. Разом з священником, з громадою, навіть діти разом з батьками йдуть з директором школи купатися. Чекаємо завжди 19-го. А це норвезька ходьба. Теж разом з директором школи. Ми її поставили на такий рівень, що і вчителі, і учні, і техперсонал займаються ходьбою. Ви думаєте, чому я такий усміхнений, красивий і успішний? І всім бажаю, хто бажає бути таким, займатися. А тут нашу школу відвідала Коломия, начальник відділу Коломийського відділу освіти. Ми з ними дружимо. Очікувані результати. Про них я вже розказав. Я не буду зупинятися, але мушу сказати вам, що ми створили отакі профілі. Перше – квітникарство. Друге – городництво. 2,5 гектара землі. Лісівництво. Тепличне господарство. Лікарські рослини. Ми даємо чай дітям безплатно разом з медом. Безплатно. До речі, садівництво, городництво, бджільництво вже появився в нас, шкільні вулики. І українська вишивка. От якраз подали в тому тих закладів, які закривають. Вишивка українська, побутове ужиткове мистецтво і театральне мистецтво, яке я вам представив. На сьогоднішній день ми хочемо, щоб з базової нашої школи все це перейшло під протекторат і з'єднання, згідно законів, які видані. Іншого шляху нема, це мирний, нормальний шлях, безвольний шлях. І ми підпорядковуємося ліцею, який нас захоче. Я запрошував Наталу, але вони були зайняті. Я думав, що котрась таки приїде до нас, щоб подивитися на наш сад, на нашу господарку. І таким чином, що ми об'єдналися із тим ліцеєм. Таким чином, є якісь положення. Філіал профільної школи, про яку ми стільки говоримо. Я не буду затримувати більше вашої уваги. Познайомилися з моїм віршем. Віршем – це є адреса нашого сайту. Та заклеєна друзі трошки, ну нічого. О, в принципі, ну, не будемо мучити. Ми маємо 5 сайтів. Наші діти володіють 100%. Приїдьте, побачите, переконайтеся. І на подвір'ї, і на коридор, і на всьому. Ми реформували нашу школу в світлі тих постанов і рішень, і законів, які прийняті вже. І тому розраховую на вашу підтримку у тому, щоб я як керівник, який підтримав 100% вчителів, який підтримав 100% батьків, який підтримували всі батьки, церковний комітет, церковний хор, які громадські організації підтримали, письменницькі організації. Я не хочу проситися у вас. Ви мене побачили у роботі і в праці. Якщо я комусь десь, скажімо, спричинився до того своїм запаху, чому запаху? Тому що ми виробили метод боротьби з вірусами, і ми про ефірні масла разом із тим, і ми консистенцію ту використовуємо, а я маю чутливість на вілоси. Я пройдуся по класу, і я тут же знаю, хто поражений. Тут же я дитину прошу, батькам дзвоню, і все, безпомилково, 100%. Тому ви вибачайте, ви мені за, можливо, ліричний виступ, ви мене побачили і в портфоліо, ви мене побачили в живому. Я чоловік, який пройшов всі посади. Від першого заступника голови райвиконкому, начальником відділу освіти і зараз директором школи. Прошу, бачите, руки не дрожать навіть після того, як я з вами поспілкувався. Я готовий до того, щоб продовжити перебудовчі процеси у нашій школі. Я дякую за увагу і вибачайте, якщо я... Дякую за презентацію. Дякую за вам. Ваші двома, Наталу Христовні, звідти кажуть ідеальні.
Переходимо до запитань. Я радий буду до запитань до членів комісії. Хто бажає? Можна я розпочну? Можна. Будь ласка. Пан Іване, скажіть мені, будь ласка, які складові входять до внутрішньої системи забезпечення якості освіти? Оскільки ви як керівник закладу освіти не відповідаєте, згідно статті 39, саме керівник закладу освіти відповідає за розбудову внутрішньої системи забезпечення якості освіти. Скажіть, будь ласка, які складові сюди входять? Ну, в першу чергу, це внутрішній моніторинг. Це перевірка, скажімо, і журналів, перевірка і щоденників. Це є конкретна робота директора школи і завуча. Крім того, вводяться критерії оцінювання вчителів і учнів. Ми теж їх у тому руслі спрямовуємо для того, щоб піднести якість навчальної програми. Внутрішні критерії і внутрішній перелік тих прав і можливостей для директора школи є величезний. Ну, я, наприклад, навчив дітей любу подію оцінювати із сторони мотивації. От що таке мотивація? Це рідко хто десь застосовує. Чому? Бойова, любі мотиви є рушійна сила. Навіть злочин діється, завдячуючи певним мотивам. Нас колектив творчий, я не маю ні одного вчителя, який би я міг сказати. Навіть вона має 80 років, вона працює як вчителька, вона є прикладом для молодших школярів. Я знаю, що зараз на пенсіонері йде полювання, в тому числі і на мене. Але не в тому річ, шановні друзі, має єднатися природа людська. Я почитав всі письмена. Так. Можна наступне? Добре, добре, дякую. Наступне питання. Ви знаєте, що згідно відповідно до статті 30 Закону України про освіту, власне, керівник закладу освіти відповідальний за забезпечення відкритості і інформаційне забезпечення. Так. Я відкрила ваш сайт. На вашому сайті відсутній статут, установчі документи, які маєте. Ну, просто таке, ну, невелика ремарка, щоб, будь ласка, там внести. Скажіть, будь ласка, ви мені показали сьогодні дуже багато всього, що ви хочете зробити з матеріально-технічних. Так. А як стосовно професійних компетентностей вчителів? Зараз педагоги все більше мають звертати увагу на научні сертифікації, міжнародні проєкти. Що ви будете робити для того, щоб залучати їх до такого процесу? Ну, наприклад, сертифікація – це є зовнішній моніторинг. Можна сказати, що це є десь обов'язок, якщо людина пройшла сертифікацію, вона підвищила свій фаховий рівень, навіть 20% платять людині. Тому я, наприклад, вважаю, що підвищення професійного рівня лежить в основі діяльності кожного директора школи. Чому? Тому що людина має кожен день працювати. І в законі передбачено постійна праця над собою. Ми працюємо по різних програмах. Ну, я можу сказати, наприклад, що по лінії громадських організацій ми з асоціацією київською, всеукраїнською працюємо, там дуже багато. Ми працюємо з Кременем, ми працюємо з тем освіта. Ми освоїли, наприклад, починали з Вайбера, зараз ми Скайп освоїли і зараз вже і інші програми, якими в п'ятницю ми проводимо, як правило, тренування з вчителями. Чому? Тому що домашня умова важко, це сільська школа. Циганські діти, вони які приймають участь на сьогоднішній день, бо ми їх всіх залучили. Таким чином, підвищення професійного рівня кожного вчителя – це є обов'язок дирекції школи, директора школи, першого чергу. І останнє запитання. Ви нам сказали в кінці, що ви ввели профілі. Насправді, я розумію, що це не профілі, підвідникацько, городництво. Це яким чином ви внесли ці предмети у навчальний план? Так. У навчальних документах, в тому числі, прийняти рішення, і я вчора якраз ще й проглядував, що і базова школа може мати елементи профільної освіти. Може мати елементи. Так. Мене власне цікавить ті предмети. Так, а як ви хотіли? Квітнєкарство, погодництво? За рахунок гурткової роботи, за рахунок позакласної роботи і за рахунок бажання тих людей змінити свою школу на кращу. Наша школа пахне, наша школа вся у квітах, у квітчинах. Це є
так. Музикова робота. Так, позашкільна. І ще таке питання. У вас є навчальна дослідна ділянка? Так, 2,5. У вас є завідувана навчальна дослідна ділянка? Зняли зарплату, зняли як з кабінетів. Але ми не можемо віддати, тому що зараз є дуже бажаючі, що підгороди придбати. Якщо школа лишиться ще того клаптика землі, я її не віддам. Зрозумієте, я був депутатом шести скликань, і я все робив як начальник відділу, щоб за школою закріпити. А в оренду не пробували здавати? Оренду, зрозумійте правильно, що сьогодні навіть ніхто не хоче покосити, тому що корів немає, то і соціальна проблема. Навіть косаря найняти, то йому треба заплатити. Бере директор школи разом із тими працівниками, які ще лишилися здоровими, косу і гумові чоботи, і поїхали. Отака методика, на жаль, у селі. Вона є практична методика, але вона є доказова методика. Завдячуючи гумовим чоботам, мені вдалося з вчителями. Я маю хороший, творчий колектив. У мене немає поганого учня жодного. У нас немає ні одного про порушення, люди добрі. Я навіть собі не уявляю. У нас тісний зв'язок із церквою. Платонівський трикутник. Питання ще є, пані Олександра? Я, мабуть, продовжу тему професійного розвитку педагогів. Це дуже чудово, що в вашій школі є таке єднання з природою, і ваш педагогічний колектив докладає, мабуть, багато зусиль в цьому напрямку. Але все ж таки, щоб учні, які виходять з вашої школи, були конкурентно спроможними в сучасному світі, вони мають володіти певними навичками, так? І відповідно до нового стандарту професійного вчителя, який був затверджений, ви керівник вже мабуть це знаєте, сучасний педагог також має володіти певними компетенціями. Абсолютно. Сучасними, так? Які саме компетентності має мати педагог? Ну, дивіться, я вже сказав своєму колективу, скажу, дівчата, не ображайтеся. Я кілька років просив вас, щоб ви вчили комп'ютерну грамотність. Якщо вчитель не має сайту, не має, скажімо, не працює кожен день на інформацію, ніякі газети, зараз газети, то все політизовується, все не ніколи. Він має володіти, в першу чергу, комп'ютерною грамотністю. Друге, вчитель кожен день має працювати над собою. Є види освіти, і серед них самоосвіта має дуже велике значення. І кожен вчитель має розуміти, що до дітей треба бути підготовлений, він має працювати над собою. Так просто не пройде. Два вчителі, які не встигли у нас, але їм вже під 80 років. Вони вже самі розуміють, що їм треба піти, їх не треба виганяти, їх не треба виганяти. Вони просто самі підуть, бо вони розуміють, що вони комп'ютерної грамотності не освоїли. А всі інші вчителі – це як бджілки мої, це як бджілки в булику. І я горжуся тим, що я маю такий прекрасний колектив. Він невеличкий, це невеличка малокомплектна школа, але з нашою школою не зрівняється ні одна школа району. Я за місто не говорю. Бачите, бо місто має свої особливості. Повірте, пані Олександрівна, приїдете до нас разом з Любомиром, якому в свій час я подав руки допомоги Сікорі. О. І приїдете, ви побачите те, що я сказав, відповідає ніс. Коли я починаю свій звіт, я питаю своїх вчителів, от вони присутні. Шановні друзі, скажіть, будь ласка, Макар сказав щось неправду і обманув вас? Поки що. Не було відповіді. На сьогодні те фарисейство, коли одне говорить, а друге роблять, межі немає. Вчитель має бути стандарт для всіх і показовий для всіх. Я прийшов до вас відкритий. Ви можете мені давати любі запитання, я їх не боюсь. Старався. Дякую. У мене є два питання. Дякую. Так. І друге запитання по статті 9 – забезпечення рівного доступу до здобуття повної загальної середньої освіти. Трошки ширше нам. Пані Наталя, дивіться, платформу Zoom ми освоїли трошки, але не всі. Skype ми освоїли повністю. Viber, я розумію, що називають в освіті, що воно не підходить. Але на сьогоднішній день, шановні друзі,
у школі, хто не був у школі сільській, той не знає, що телефоном важко дозвонитися. Я міняю у себе на подвір'ї 10 разів перехожу, тому що немає відповідного покриття. Тепер немає відповідного обладнання. Ми дістали прекрасне обладнання, ми закупили. Особисто я як спонсор став своїм цього. Наталя, скільки коштів? Біля 200 тисяч тільки закуплення грошей, бо ми маємо і відеопроектор, ми маємо свій, ми не чекали, не такий, зрозуміло, а свій. Ми не чекали того всього. У нас працює дві комп'ютерні мережі. Наші вчителі здатні освоїти всі платформи. І до вересня місяця ми освоїмо і ту платформу, яка зараз є обов'язковою для спілкування з міністерством. А щодо того, що ви подивилися по наших звітах по тому, так, я згідний з вами. Ми маємо 5 сайтів у школі, але вони має бути один впорядкований. Над тим питанням ми працюємо, вже працюємо, тому що таких умов у нас не було, але на сьогоднішній день появилися. І я знаю, що комп'ютери на нашу школу, бо школа в межах 100 учнів із дошкільної установи. Хто там буде давати комп'ютер? Ми маємо свої комп'ютери, ми маємо вихід з положення. Наші діти 100% володіють комп'ютерними мережами. І тому я друге питання, пробачте, ваше, Наталя, вибачте, Василівна, може пропустили, але ви мені, якщо можна, підкажіть. Це ЗДА, забезпечення рівного доступу до добуття повної загальної освіти. Рівного досвіду? Ну, дивіться. У нас є, наприклад, роми проживає. Я пройшов кожну сім'ю. Я навіть другобицьких ромів залучив. Ну, вони були в базарах. Що таке доступ до освіти? Ті самі роми мають рівний доступ. То є, незважаючи на різні національності і так далі, їхні можливості трошки менші. Але ми їм допомагаємо, навіть матеріальну допомогу. Ми стараємося допомогти тим діточкам, бо там багато чисельні сім'ї, як правило, бідні сім'ї. Але ми працюємо над тою проблемою. Тому рівний доступ означає те, що кожна дитина має право на безплатну освіту і має право піти в той заклад, який вона вважає за потрібне. Ну, зрозуміло, що там конкурсні умови, а для молодших класів взагалі конкурси відмінено, президент відмінив. Тому є надія на тому, що наші закони про освіту і про повну загальну середню освіту у повній мірі запрацюють і реалізовують. Ми готові до реалізації тих законів. Я сьогодні сказав, що ми як школа, як така самостійна, ми не витримаємо тої перебудовчого процесу, якщо ми будемо десь суперечливо ставитися. Ми йдемо під ліцей, ми йдемо під профільну школу і своїми напрацюваннями. Будь ласка, розмові у п'ятницю з Тарасом Ярославовичем була домовленість, що ми створюємо академію аграрних наук. І це буде добре. Я думаю, що наша школа в цій академії знайде своє чинне місце. Є ще питання, ми будемо радий. Так, Степан Іванович, у мене до вас питання і Римана. Дякую. Серед цих потужних питань, які ви нам представили, повірте, відчувається, що це все неординарно. Питання конкретне у мене. З вашого віршу «Поклонися Герою Майдану». Так. Так. Чи можете ви сказати, яких героїв Небесної Сотні освіта ви знаєте і яким чином ви пропагуєте у своєму житті? От Юзефович наш. Ні, конкретно, герої освітян. По відношенню до героїв освітян, я, наприклад, рахую, що герої освітян є всі, тому що вся освіта підтримала Майдан. Ні, ні. Ну, це конкретне питання. Якщо ви цього не знаєте, я вам скажу. Ну, я знаю нашого героя, який загинув, Вайда із Легії. Це не освітян. Так, але він не освітянин. Пробачте. Ну, конкретно відповідь на це питання. Конкретно я вам зараз не можу сказати. Єдине, що якщо ви дозволите, я сьогодні гляну на додаткову мережу. До вашого відома серед сотні небесних, героїв небесних сотні, є рівно 5 освітян. 5 освітян. 3.
це виклик Цивільської області, або Хмельницької області. І саме це число. Це прізвище мусить знати кожен директор школи на моє переконання. Це Дзявольський Бондарчук. Це Бульський Бондарчук. Дзявольський Бондарчук, Жеретник, Варениця, Косельчан. Ну, ми були... Звідня це увагу. А друга моя ремарка. Так. Це, звичайно, все дуже добре, що ви це показуєте, але є такий важливий принцип, як відповідність. Тобто, якщо це презентація, то це не театральний виступ. І якщо це портфоліо, вибачте, то не в купальних костюмах. Тобто, розумієте, це буде якесь дотримання якогось... вимог, правил. І якщо ви прагнете далі бути ліцеєм, там, філією, профільною школою, то обов'язково вам прийдеться стикатися з тим, що ви маєте відповідати якимось заданим критеріям, правилам. Я дякую. Тобто краще мати один впорядкований сайт, ніж 5 непорядкових. Абсолютно згідно з вами. Це моя реплика. Дивіться, я дякую, але можна я репліку відповідь? Будь ласка. Коли я ремонтував нашу школу, то була напіврозвалена будова, яка завалювалася практично. Я роздівся до пояса і приїхав голова адміністрації новий. І коли побачив мене на драбині, потім прийшов, каже, о, він там чуть не напів якийсь там голий напів, то все. Тепер крижана вода – це здоровий спосіб життя. Норвезька ходьба. Ні, я це розумію, це все добре, але це тепер, не розуміє. Я знаю, то є збір матеріалів, я просто вчора не порядкував його. Не треба мені було, бо я зібрав оте все, що в нас робиться. Воно все основано на позитиві, там немає ні одного негативу. А позитив і в колективі, і навіть в тому залі дає новий позитив. Тому я врахую ваші зауваження. Повірте, якщо ви схочете портфоліо побачити, я його порядкував, але там є матеріал для його порядкування. А щодо сайтів, однозначно, ми над тим працюємо вже, і ми його зробимо найближчим часом. У нас прикрас, до речі, ви в моїх друзях з'явилися вже, я з лайком, і пані Анжела, і я вам дякую, бо ми будемо спілкуватися, ми продовжимо нашу роботу. Дуже вам дякую за презентацію. Я вам дякую за запитання і готовий з вами. І хотів би вас запросити на чай м'ятний із медом. Зараз знаєте можливість другого кандидата, ми можемо розвітати. Пробачте. Як виступить другий кандидат, тоді ви зможете сказати свою. Мені можна вийти, так? Так. Добре. Так. А вам можна залишитися? Ви можете залишитися. Ви, звичайно, можете залишитися, звичайно, можете. Я попрошу другого кандидата. Пробачте, якщо десь я не попав у тональність, але я хотів би продемонструвати, що театральне мистецтво у школі є хороша форма. Із Греції, із театр, музика, сцена. Ось воно. Вчитель має бути. Має бути актором. І тому пробачте, що я десь використав елементи театральні. І тому театральні є. Профіль може бути домінувати. Включіть указку і задовіть флешку. А указку я лишаю, добре. До вашого указку? До вашого указку? Ну, пробачте, вчити без указки не буде. Доберіть нас. Є зараз мій претендент, а хай ви використовуєте. Я щось спробую, це бачите, що це ваше. Ні, пане Іванович, без вашого указку, я думала, що це буде місцево. Ні, це я приніс спеціально. Вона може не зграбна така, не цього, але вона може показати. Дякую вам, вибачте, будь ласка. Все, ми вас покличемо десь за 20 років. Конкурсної комісії постараюся вкластися у цей час.
Я кандидат на заміщення карти посади Уняківського директора школи Уняківського НРК першого другого ступеня Чапля Тарас Михайлович. Тут десь я хотів би коротенько про себе, хто я такий є. Працюю вчителем історії, правознавства і громадянської освіти на Мельєвичі в середній школі. Вчитель вищої категорії, звання старший вчитель. Також я хотів би сказати, що працюю в освіті більше 30 років. Мої учні є, кожен рік такого року не було, за винятком того карантину, призери районних і обласних олімпіад. Також маю досвід роботи на посаді директора школи. Я працював директором школи, спеціалізованої школи інтернат з поглибленням вічних художніх дисциплін. Маю досвід міжнародної кооперації, тому що неодноразово приймаю делегації. Це були делегації з Франції, були делегації із Литви, Польщі. Це були круглі столи, і ми обговорювали освітні питання, які виникали. Ну, тепер більш конкретніше, напевно, моя ціль – це сучасна школа. Школа, яка буде ґрунтуватися на концепції нової української школи, яка була схвалена Міністерством освіти і науки у 2016 році. Ну і тут, на цьому слайді, я так умовно, це зміст освіти, який буде заснований на формуванні ключових компетентностей, які потрібні в житті дитини для подальшої самореалізації, де буде мотивований вчитель, який має свободу творчості, розвивається професійно, де всі учасники на освітньому процесу є партнерами, і де панує безпечне освітнє середовище, де заохочуються, культивуються лідери і заохочуються. Перед тим, ніж підготувати ту презентацію, ви себе відчував так, знаєте, як лікар, який дистанційно лікує свого пацієнта. Доступу до школи я такого не мав, і тому мені довелось при здійсненні цього складоаналізу використати матеріали, які є на сайті школи, і звіт теперішнього директора школи, річний звіт, а також завдячуючи. Ну, я звернувся попередньо до відділу економіки, відділу освіти, і вони мені надали ті матеріали, які я мав. Це була попередня тарифікація, яку вони здавали, щоб я міг ознайомитися з колективом і педагогічним навантаженням. Це були економічні звіт, витрати, які школа має. І найцікавіше це було те, що було подано мені мережу, тобто кількість дітей, які пізніше проаналізували. Значить, в результаті такого аналізу тих названих вищих мовів матеріалів мені було здійснено цей аналіз, де було визначено сильні слабкі сторони, можливості і загрози. Сильними сторонами я пізніше інші слайди розшифрую, я тільки схематично показую благоустрій та теоретичні духовні основи виховання, голос учнів, початку інтернетизації. Слабкими сторонами це низькі академічні успіхи учнів, низькі досягнення та колективу, невикористання потенціалу сусідства, брак практичної цінності школи як учнів. Пізніше я це комунікую так само. Можливості, які має школа, краща кооперація вчителів, учнів, написання проєктів, співпраці з підприємцями громади, залучення випускників для менторства і мотивації, започаткування шкільного підприємства. Ну і загрози, ну, можна тут оцінювати по-різному, я їх так само постараюся потім обґрунтувати, які є, підготовка низькокваліфікованих кадрів і Wi-Fi у класах, а також набірне навантаження, фінансове навантаження. Сильна сторона благоустрій школи. Ну, це, знову ж таки, бачите, парадний вхід, це з дороги, бо це недалеко, мені довелося це сфотографувати. Бачите, школа закрита. Ну, дійсно, естетично вона має вийти. Але коли, якщо не потрібна задня, тут зразу можна побачити. І це означає, що благоустрій започатковано, але його треба удосконалювати, тому що там багато так само є роботище і використання так само площі. Наступне, що я звернув увагу, то це є майданчик для дітей. Ну, якщо брати глянути, то бачите, в якому не станеться так само. Ну, бачите, що тут треба вкладатися кошти і треба благоустрій робити. Тому це я десь вважаю, що продовжу ці благоустрій, який був. Ну, а це вже моє бачення. Розумієте, я в селі став ініціатором створення ОСН, органу самоорганізації населення.
У мене написали три проєкти на конкурс, мікропроєкти. Ну, на жаль. Так сталося, і серед них був цей такий спортивний майданчик. Це моя мрія, я думаю, що я все-таки втілю життя. Сильні сторони, як я казаю, розшифрую їх, це патріотичні доповнені основи ВКД. Дійсно є, в інтернет-ресурсах можна багато було побачити з пан Іваном, своїми дітьми. Тому я вважаю, що це є започатковано, але їх треба розширити і продовжувати. Яким це шлях? Шляхом вшанування і подяки живих героїв, зустрічі з ветеранами АТО, створення військово-патріотичної організації, рекомендації Міністерства освіти про проведення у 2020-2021 році саме сокіл Джура. В школі я, наприклад, вчитель історії, то в мене класи поділені на корінні. І вони мають ганство, вони мають, кожен дурі має свою назву, лідера якогось, ну, чи Богдан Хмельницький, чи Мазепа, чи теперішні колесі, вони дуже часто змагаються між собою. Голос учнів, так, започатковано, тому що я бачив, що є на сайті, що створено учнівський директор, але я думаю, що цього замало, тому необхідно вдосконалювати, продовжувати, для того, щоб залучити десь більше до участі самих дітей. Інтернетизація. Дуже хороша справа інтернету. Але його запровадження, але необхідно оптимізувати. Як ви запропонували, це відніс до загроз. Ну, в подальшому я постараюся пояснити. Хочете? Чого не хоче розказати? Трошки зі забрали. Ні. Переходимо до низьких, до слабких сторін. Що буде сильне? Ну і аналогічно я зразу коментую. Низькі сторони. Знову ж таки, це дані, як ви побачите, сторінки школи. Сайту. Призери районних олімпіад відсутня за останні 5 років. А на обласних олімпіадах, ну, з даних 12-21 рік взагалі немає. Про що це має свідчити? Звичайно, що це свідчить про те, ну, яка підготовленість учнів. Так як основація школи – це є освіта, показник її якості – це академічний успіх учнів. Тому я вважаю, що потрібно зробити це не це, я перепрошую, що я зробив, це зовсім інше, як робив. Це потрібно зробити фокус на освітній процес учнів. Ну і ще одна проблема, на що я звернув, бо тут в мене є, знову ж таки, це є з економічного відділу, де я взяв для аналізу кількості учнів класів. І що я тут виявив, що дійсно середня наповненість дуже низька. 9 учнів. Загальна кількість 83, а середня наповненість 9 учнів. Виникає проблема. Чому так? Ну, демографічна ситуація, я вам чесно кажу, я не знаю, як вона поміняти, чи вона виявляється, чи я орієнтуюся, можу сказати. Але десь я тут певним рядом, одна громада, спілкуючись, і багато освітян живе у Яновичі, вони возять своїх дітей другому. Діти на роботу географічно, це у Яновичі дуже близько, там 7 кілометрів. По другому чи забирають дітей і їдуть. І тут я, коли я аналізував цю таблицю, я побачив, що на 2021-2022 рік перший клас йде вже, де було 9, де 7, на другий дітей менше. Тобто десь, можливо, та тенденція, ну, я кажу ще раз, це залежить багато чинників на це. Але на мою думку, що це питання можна вирішити. Збільшити, ну, тих людей, які возять дітей, яким шляхом? Ну, наскільки мені відомо, можливо, десь з мені заперечить, бо я доступу не дав, мені далі не працює. Ну і як один з варіантів, це я би пропонував створити групу продовженого дня, де батьки могли спокійно приїхати на роботу, залишити свої дітей, знаючи, що вони будуть нагодовані, що вони будуть обучені і повернутися десь додому, забравши свої дітей чи вони сини. Далі, низькі досягнення колективу. Ну, старше викриває, якщо немає призерів олімпіад, значить десь недопрацьовують вчителі. Це не є критика. Відсутність призерів олімпіад свідчить про необхідність досконалої доступно-педагогічної системи, навчального процесу. Ну, звичайно, якщо навіть і я, якщо ваша колега будучи директором, я сам це зробити не можу, тому що потрібно всім вчителям кооперувати, значить, створювати проекти, воркшопи, здорові зберігаючі середовища і виховання. Співпраця вчителів в межах територіальної громади. На моє відчинення подальшому так само розшифрую, якщо мені дозволите, бо хотів би дуже багато сказати. Мотивація вчителів і учнів. Отут я скажу дуже один приклад, який я
І то хоче, я можу ще й порадити, як його робити. Я можу таку історію використовувати мотиваційну карточку. Тобто я ті маленькі акти покажу, ставлю свій підпис, і учні активні отримують бал свій, щоб там реально ще й карточку мотиваційну. Потім, бо я читаю три предмети: історія України, всесвітня, правознавство, чотири громадянські освіти. І він буде слабше відпитав цю мотиваційну карточку на ліках і віддав. Добре, я її вже тоді забрав, і я йому допісував бал. Тобто дитина вже таким чином вона старається заробити більше мотиваційних карточок. І, як бачите, в мене грамоти я не приніс, не поставив чомусь обласної адміністрації і так далі. Тому так само аналогічно можна використати мотивацію для вчителів. Десь багато вчителів вважають, що матеріальна винагорода – це найголовніше. Ні. Так що, якщо вчитель себе зарекомендував, його ключові компетентності відповідають професійним стандартам. Значить, такий вчитель протягом року так само в мене би отримав мотиваційну карточку, виникає питання, як, що ми з нею робити? Дуже просто. Маючи фінансову, маючи організаційну, кадрову автономію, я можу по неправу йому продовжити один день, наприклад, там до відпуску. Ну хіба що можна, але звичайно мало, бо якщо він вийде за кордон, то тоді його ще буде знати якісь крайні проблеми. Це просто так, як кажуть у нас. Так, наступне. Невикористання потенціалу сусідства. Ну, знаєте, жити поряд з таким державним історико-культурним заповідником на Гуєвичі, не використовувати його, це десь, напевно, я цього не побачу. Тому сусідська спілкація на Гуєвичі рішення. Проведення спільних культурних заходів, особливо на базі державного історико-культурного заповідника на Гуєвичі. І ось тут я, для прикладу, написав, це в нас на стесі Івана Франка є Галявина Казор. Де дійсно можна той маленький діточок привезти і провести урок. Це, я думаю, для них буде цікаво. Крім цього, це є екологічна стежка. Мовники можна. На базі історико-культурного заповідника можуть історики проводити уроки. Географія, яка є знавчий матеріал. Тут потенціал дуже багато, я тут написав, що ідей трошки багато, аж десь води щось зашкалюють. Далі хочу робити це, хоче, щоб я... Практична цінність школи та м'які навички. Креативність, ініціативність, підприємність, вміння працювати в команді, вирішувати це. Я думаю, ви зрозумієте, що для підтримки цих навичок. Нести відповідальність за власні рішення. Здатність вирішувати задачі, використовувати знання і так далі. Чим швидше діти почнуть опановувати цими м'якими навичками, тим, звичайно, тут, для прикладу, маркетологом, дизайнером і так далі, чи навіть керівник якогось підприємства, тим скоріше вони себе зможуть м'яки у житті. Ну і ще одне інноваційне, я на ньому ще зупинюся, якщо ви дозволите мені, це створення соціального шкільного підприємства. Це нове, воно, я не буду забігати ніж наперед, якщо буде ваша воля, але це... Що воно мене вистачить? Знизу, знизу, знизу і переключити. Хоче? Дякую. Ще одна загроза, тепер до загрози, правильно, щоб починати спішити. Підготовка низькокваліфікованих кадрів. Так як функція школи дати наукову базу та підготувати до подальшої освіти, наразі такої візії я у цьому світі не побачив. І надмірний акцент на гарні заняття. Ну, повірте, в сучасних умовах, нової української школи, де інноваційність і наукові технології вперед, ну, десь сільське господарство, воно з того, що вистає, воно не дасть пріоритет. Звичайно, відкидує цей варіант, де згадки про гуманітарні предмети, соціальні предмети відсутні. Загроза – це слабка базова освіта, відповідно, потім обмежені можливості дітей у майбутньому. І це, перепрошую, загрози, те, що я казав за Wi-Fi. Ну, дійсно, це добре, на сайті школи є, що в кожному класі. Але якщо звернути увагу на резолюцію 2011 року Ради Європи, так провідні країни Заходу не обмежують використання мобільних телефонів і Wi-Fi. І тому я пропоную це використовувати лише на спеціальних заняттях. Ну, тут є обмежені використання себе заняття спецкласу. Надмірне фінансове навантаження на батьків. Знову ж таки, по цих звітах ми побачимо, що це робилося із батьками. Ну, тут я пропоную свій варіант, це проекти, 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 і ще раз проекти, я вже переконаний, що вони дадуть певний результат. Як не прийшов сьогодні, то все одно мені прийде. Ну, можливо, ні, ще можна. Просто швидше, швидше.
співпраця з підприємствами, залучення колишніх випускників до менторської мотивації, шкільне підприємство. Я думаю, що це інноваційний, він зараз апробований в Україні. Цей підхід був дуже цікавий. Я не буду коментувати це тут, що треба використати його, але звернув увагу, що ресурси школи є, там є озеро, недалік є ліс. Тому для такого шкільного підприємництва воно є дуже цікаве, тому що дитина себе відчує вже як чи директор фірми, чи співробітник і так далі. Ну, якщо аж доля, я продовжу. Підсумок. Запорукою успіху школи і тісна співпраця з усіма учасниками освітнього процесу, громадами, підтримка з їхнього боку, а також шляхом економії коштів і раціонального використання. Чому я це закінчую? Тому що я думаю, що кошти вони завжди потрібні. І отут, аналізуючи, знову ж таки, економічні відділу дані, які мені були надані, так, по Унятинським НДК. Ну тут є витрати, які йдуть на заробітну плату, на чому я можу зекономити, які зупинилися. Значить, є шкільна ділянка, яка використовується. Можна її шляхом оренди і так далі, домовленості з підприємцями. Факультативи. Факультативи, я розумію, що це потрібно, але давати ті факультативи, які дійсно будуть розвивати ключові компетентності учнів і будуть сприяти їх в подальшому житті. Питання бібліотеки є, я розумію, там невелике навантаження, ну, ставка, але в бібліотеці що є? Українська література, зарубіжна література. Так, давайте ми тут тих півставки можна все ж таки можна розділити між вчителями. Ну, не ділити, а просто на громадські засади попросити. Маємо економію кошти. Ще ж на чому можна зекономити? Ну, кабінети за майстерні. Ну, і знаєте, коли я аналізував попередню тарифікацію, один із пенсіонерів, завжди це болюче питання. Десь я собі думав, як поступити, знаєте, поєднати досвід і молодість можна. Але, я перепрошую, якщо ви побачили попередніх результати, ну не результати, результатів то немає, 5-10 років немає результатів, а коли вони будуть. Хто тоді такий учень? Тому десь стоїть питання на перспективу про те, що якщо врахувати пенсіонерів, ну, не ображаючи їх, я розумію, якщо їхні професійні компетентності десь вони будуть не дотягувати, ну, тоді дорога молодим, я так вважаю. Ну, ви бачите, що успіх тут дівчин і дякую. Я дещо пропустив час. Презентація була змістовною для членів комісії, надіюсь. Переходимо до запитань. Можна я трошки Так, ні, то тепер чекати, ви просто деякі об'єктивні причини, що не знаєте. Не будемо мені звертати увагу. Я завжди, я не люблю сидячи, тому що діти мені здається, коли я пояснюю сидячи, що говорю, що діти мене не сприймають. Я мушу. Як вас розуміє? Я вже спекувати мушу спекувати, мушу бачити кожного, що я роблю. Тут до мене. Інакше, я кажу чесно, в мене стільки тих призерів, це все фіксовано, є олімпіади. Дійсно, ці мотивації, воно десь є. Я вважаю, що це мій плюс. Ну, якщо можна, в мене є таке запитання. Ви сказали, тут кілька уточнень просто. Ви сказали на початку, що ви не змогли познайомитися з закладом. Так. Вас не запрошували, тобто у вас не було такої... Ні. У положенні, ну, це, що було на сайті міської ради, там було, що директори шкіл, ну, десь так повинні. Ну, телефон в мене є, я можу показати. Ми зрозуміли. Ні, ми зрозуміли. От я хочу уточнити. Уточнюю вам стосовно зменшення за бібліотеку, не робіть то. Я розумію. Там може бути доплата 20% за зміни за шкільною бібліотекою, але поки можете зберегти штатний розмір. Це не ключова. Це не є ключова. Економія коштів, знаєте, бо є більш от їдання. Ну дійсно, якщо я хочу зробити групу продовження, я без їдання. Ну тут власне, вам треба досередити увагу. Якщо там немає їдання, будемо добиватися, стукати. Правильно, діти мають добиватися. Скажіть, будь ласка, що ви розумієте під внутрішньою системою забезпечення якості освіти, які ключові складові вона має включити? Внутрішня система – це сукупність умов цілих заходів, які би забезпечували ефективність освіти, це, які би формували ключові компетентності,
які би сприяли психічному розвитку особисто. Ну і, звичайно, компетентно на першу чергу його визначив академічним доброчесним, тому що вона є територіально інклюзивне середовище. Далі можна тут ще записувати до інклюзивного середовища дизайн для дітей з особливими освітніми потребами, оприлюднення результатів, це інформація. Добре, і скажіть мені, ви сказали, що насправді дійсно є проблема того, що зменшується кількість дітей, і я наскільки розумію, що там є якісь околишні села, які там близько розташовані. Демографічна ситуація, та звичайно, що є нюанси. Які ви будете робити, крім їдальні і групи продовження, що ви ще плануєте робити, щоб спонукати дітей і, власне, залишити батьків, щоб вони віддавали дітей, власне, вашу? Я думаю, я дякую за запитання. Дійсно, ну, якщо ви звернули увагу, я завжди роблю, якщо я кажу, я роблю. Оце соціальне шкільне підприємство. Дитина може себе реалізувати, показати, що дитина, ну я не знаю, чи загнувало, там було вироби. Ну це просто лобцик, паяльник і дитина, і все, і збуту у нас, там кіосків є, що 20 метрів. І, будь ласка, є реалізація, є кошти. І дитина зацікавлена буде в тому. Це десь в тому рахує. За ту практику, я сама особисто проходила проєкт в змінченні разом. Насправді отака річ є. І ви дуже коли вперше почула, що це насправді дуже хороша ідея. Чесно кажучи, а дай Боже, щоб то все вийшло. Ну, я вам сказав так, ми проводили, в мене дружина біолога, ми проводили на екологічній стежці семінари, і там і, ну, прекрасне місце, особливо для малечі, де поляна, казок, де можна провести, ну, знаєте, різні форми і методи можна використати для того, щоб дітей заохотити. Тому що загнати клас один і це вже віджині метод. Зараз я. Знаєте, запитання. Я зрозумів вас. Дякую за запитання. Педагогічна інфраструктура, вона призначається, це система заходів на підтримку педагогічного працівника, який призначається на саму краще. Ну і тут це може бути вчитель-наставник, який має стаж роботи не менше 5 років. Це може бути відвідування тематичних занять. Це може бути опрацювання літератури і так далі. Тобто десь в супровід того вчителя, того молодого педагога, для того, щоб він став. Захотів залишитися в школі, так? Бо це дійсно проблема. Ви говорили про кадрову політику, про педагогіку. І скажіть, будь ласка, сучасний педагог, якими він має володіти компетентностями, щоб їх і учні були конкурентоспроможними в сучасному світі? Ну, є професійний стандарт. Я думаю, що відповідно до професійного стандарту сучасний вчитель повинен володіти загальною компетентністю і професійною. Загальна – це громадська, це соціальна, лідерська, підприємницька, ну і відповідно професійна – це мовно-комунікативна, здоров'я зберігаючи, до речі, от, і інноваційні, інформаційні, ну і технічні. Я хочу просто уточнити, Тарасе Михайловичу, ви сказали, коли по сотні джурам, це, звичайно, деталі, але в дужках береться, тобто це не дві гри, це насправді одна, і якщо прочитати отакі установчі нормативні документи про проведення цієї гри всеукраїнсько, ви сказали, що у вас декілька курень, і кожен має. З тим терміном наразі треба бути дуже обережними, якщо ви не знаєте, нас в області офіційних лише два курені, того, що курінь – це більша одиниця, яку входять рої. Значить, в школі може бути тільки поки що рій. Я перепрошую, десь, напевно, я неправильно визначився. Це дуже для тебе мотивації, ну, для класу, так я робив. Так, але щоб не було розбіжності, розумієте, бо це все писано нормативно. Курінь очолювали краще, там ті вже були, ну, курінь – це насправді більше. Це якщо в одній школі, де 1000 учнів буде курінь, до цього пам'ять навіть не більше міські школи. Клас, ми робили от у пам'ять. Рій, починай зі зоїв. Курінь складається з зоїв. Ще є питання? Давай. Так буде. Кілька питань, побажань. Ну, я дуже здивований вас, Михайлович, тому що ви сказали, що ви є вчитель історії. Сьогодні я побачив у вас аналітик. Я ще маю ще один диплом, через фізики і трудову науку. А, це може було замітно, тому що провести таку аналітичну роботу, не будучи в школі, це похвально.
потенціал сусідства. Оце мене, я на це хотів звернути увагу. Скажіть мені, ви працюєте на Мир'явичі, йдете керівником в Мир'явичі. Як це буде відбуватися сусідство? Я розумію, що сусідство на рахунок музею, я це зрозумів. Як буде ваше сусідство і ваше сукарництво з Мир'явицькою школою? Ваше бачення? Ну, знаєте, ви говорите партнерство. Давайте сукарництво ми можемо тільки за результатами діяльності учнів. Ну, для цього я ці розробив слайди, для того ми не були, щоб є мотивація учнів, для того, щоб підняти рівень успішності учнів, ми десь педагогічних працівників. Ми одна тепер громада, Могилєвичі Мирняти. Один кушт, бо окремо ці люди є, а разом не одна громада. Тому проблем, я думаю, не повинно. Наступне. Фокус на освіті, я поставив собі знаки тривоги, це дуже добре, це правильно. Мотиваційна карта також цікавий елемент. І на рахунок у вас була слабка сторона Wi-Fi. Справді це погано, це вже не перший керівник, який сьогодні про це говорив. Тому що доступ до Wi-Fi це добре, але коли загружають інтерактивні сайти, для цього є фільтр. Я думаю, будь-хто з вчителів інформатики зможе поставити фільтр на цілу мережу Wi-Fi і не будуть загружати соціальні мережі, тільки ті предмети, ті закладки, які потрібні для навчального закладу. Одне останнє запитання, яке я вам задам. Скажіть, будь ласка, стаття 20. Чи має і як мають, або чи дозволяється, або не дозволяється залучати дітей до участі в громадських організаціях, політичних організаціях і в релігіях? Відповідно до статті 20 закону про повну загальну середню освіту, це дозволяється лише дозволу батьків, а в політичній релігійній організації – це. Добре, дуже дякую. Шановні, питання наші. Питання ще є? Ні. Немає. Ми вам дякуємо. Якщо наразі можете вийти, ми слухаємо батьківський колектив трудовий. Може, вони мають питання? Вони мали можливість. У вас є питання до кандидата? Немає. Тобто ми до комісії зараз. Можливо, запитання. Дякую, ми вас покличемо. Хто з перших? Батьківський колектив, новий колектив. Можна разом об'єднати. Можна. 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 Щиро раді бачити вас. Ну, педагогічний колектив, ви знаєте, що щиро підтримує Степана Івановича. Він на посаді директора працює 10 років. Він дуже здібний адміністратор, досвідчений педагог, умілий організатор колективу. Ви знаєте, що за директорство Степана Івановича наша школа отримала другу дихання. Здійснено відбудову. Фактично минулого року ми тільки, там було показано цю забудову, відкрили дві класні кімнати і освятили. Добудували внутрішні туалети. Добудований величезний актовий зал. І саме основне, що ми брали участь в конкурсах, пан Іван відбрав участь в конкурсах. І в нас є добудована готельня на Тверде Палубо, це конкурс, і актовий зал – це школа. Тому колектив щиро підтримує Степана Івановича на посаді директора. І ми хочемо далі втілювати ці ідеї і працюємо на втілення ідей. Є в мене ремарочка, є наш колектив професійний, на 16 педагогів, які мають знання старше вчити. Також минулого року, 19-му році, минулого року не було олімпіад. Наша вчениця зайняла перше місце з математики і була на власній олімпіаді. Маємо друге місце, це 19-й рік, українська мова, християнська ЕКТО. Тому наш колектив професійний щиро підтримує Степана Івановича на посаді директора на майбутнє. Бажаємо успіху кандидатам і мені просто для протоколу, що прізвище не в пакі, але скажіть, то не є, що так, Наталія. Yeah.
Повинна та не питання. Ці результати олімпіади, як кажете, не були внесені на сайт? Не були внесені на сайт. Я маю година правдіні. Так, бо я давала Степану Івановичу матеріали і тут маю результати. А хто займається сайтом? У нас діловод займається сайтом. Діловод. Тобто ці дані, які вже є 2 роки, вони не оприлюднені до тепер, розумієте? Це і лице школи. Хто несе відповідальність за це? Це є відповідальність директора. Подобається ваша одностайність, але розумієте, коли Степан Іванович озвучив, що на котельні пішла ціна площі міста Дрогомича 2 мільйони, я просто не коментую. Кожен буде коментувати, як себе вважає за потрібно. Доброго дня, шановні члени. Я просто хвилююся. Мене звати Габак Мар'яна, я є голова батьківського комітету. Не буду забирати багато вашого часу, тому що ви втомлені, ми втомлені. Ви знаєте, сьогодні справді побувала. Я на екзамені і трішечки хвилююся. Ну, я хочу від імені батьківського комітету висловити підтримку Степана Івановича. Степан Іванович – це більше, ніж директор, більше, ніж вчитель. Він талановитий наставник, який протягом багатьох років передає свої знання нашим дітям, вчителям і батькам. Завдяки Степану Івановичу у нашій школі працює гарний згуртований педагогічний колектив, і наші діти є найкращі. Він мотивує наших дітей. Батьки раді за те, що наші діти навчаються в такій гарній, прекрасній школі. Ну, доповнення щодо того, що було зроблено, ви вже самі бачили, яка гарна школа, яка вона доглянута. Тобто ви бачили все те, що говорив Степан Іванович, насправді є в реальності. І кожен з наших батьків радіє, що наші діти там навчаються і отримують освіту. Дякую. Насправді дуже приємно, що ви прийшли. Насправді дуже приємно, що ви достатньо підтримали пану Матуку. Я думаю, ви сьогодні були свідками презентації нового кандидата. Ми насправді дуже хочемо, щоб ваш заклад надалі був таким же ж яскравим, світлим, чистим і таким, який він має бути, закладом освіти. Це все дуже багато залежить від людей. Я говорю зараз за свою особисту думку, бо не знаю, як будуть говорити інші члени комісії, але мені сьогодні на презентації, не знаю яку, було чітко видно подальші дії. Бо що, як би не сказали, людина, яка працює у закладі освіти 20 чи 30 років, могла поставитись до корпусу трохи серйозніше, до того третього етапу. Ну, чесно кажучи, мені особисто було в деяких моментах неприємно. І тому, ну, от, і перспективи розвитку закладу, почути те, що я б хотіла почути, як буде далі заклад відбуватися, ну, на жаль. Ну, мені насправді дуже хочеться, щоб моя думка, моя оцінка була з вами прийнята нормально, і щоб людина будь-яка, чи залишиться пані Ваня, чи прийде Тарас Михайлович, але щоб ви співпрацювали зі всім, тому що вам треба трохи активізуватися і рушити далі. Хто ще питає? Скажіть, будь ласка, Габак Мар'яна. А тішить то, що ви зробили. Це вже добре. У мене є одне питання до Мар'яни Михайлівни. Ви представник батьківського комітету. Скажіть, у вас дівчатка в якому класі? Дивіться, ми проживаємо в містеркулі Чнянському. Я є батьківець із села Унятич, і я своїх дітей з іншого села привозила в школу до Унятича. А зараз? Зараз на даний момент старша донька вихідець, вона закінчила 9 клас. Молодші на даний час навчається до 9 класу. 9 класу. Це дуже добре, бо це випускні діти. Скажіть, ваша думка. На рахунок Малої академії аграрного науки. Ви оце сприймаєте? Мені цікаво, що думка батьківського колективу. Чи ви бачите школу Гумянницького НДК, наприклад, майбутньому гімназію, так, якогось рівного спрямування, а не аграрного? Може, якісь інші спрямування потягнути школу? Ваша думка є батьківського колективу? Ну, ви бачите, на мою думку, школа має бути всебічно розвинута, не тільки один напрямок, має бути різна ланка. Освітлено, не тільки аграрно. Це і моя думка. Ну, можливо, є талановиті діти, які люблять аграрію, які люблять природничі науки, і вони зацікавлені. А не може це все всім оце насаджувати, розумієте? Звичайно, що так. Ну, ви розумієте, це можливо єднання з природою насаджується. Не те, що насаджується, а привчається дітей
розумієте, щоб діти любили природу і шанували природу, тобто, щоб вони були залучені до цієї роботи, можна сказати, ось так. А нав'язувати це в жодному разі не можна. Мені більше питань немає. Дякую. А, до педагогічного колективу ще є питання. Як ви бачите, філіал профільної школи? Я ж це не хотів задавати Степану Івановичу питання. Як це педагогічне колективу це бачить? Бути філіалом. Мені складно відповісти на таке питання за весь педагогічний колектив. Ну, ваше Але бачення. Моє бачення, що можемо бути і філіалом. Можемо. Дякую. А ми бачимо, що Бунятицький АПК був структурною одиницею окремо. Бо тому, що якби ви були філіалом, ви бачите, що сталося у світі за останній місяць часу. Закрилося 7 шкіл сільських. Уявіть собі, що закриє 19 школ. Простіше довозити з Євдомова. Тим більше, це дуже близько. До Новоєвич, і ви дуже близько до Дрогобича. Так, і на Донівщині. Я вже не говорю до Дрогобича, не можу Донівщині. А якби ви знаєте філіал, у вас не стане. Ви розчинитесь по рідні. Десь планує працювати в цьому напрямку, щоб ми якраз не закрилися, щоб ми мали певну. Так філіал – це перший крок якраз до закриття. Це вам так на майбутнє, щоб ви бачили, що просто бачите, де є чорне, а де є біле. Ми вам дуже дякуємо зараз. Дякуємо за терпіння. Що ви приймете правильно. Ми вам бажаємо одного, хто вас не був керівником, чи діючий, чи новий, щоб ви знайшли спільну мову з керівником, щоб керівник зміг вас дослухатися. У мене зараз складається враження, що керівник не до кінця чує вас. Це моя особиста думка поки що, я не знаю, як це далі. Просто прозвучало в наказі «Один у полі не воїн». Це було презентація книг. Щоб вас не... Щоб вас не був один у полі. Так, так виходить, що це театр одного актора. Чулось так. Дуже вам дякую. Дякую. Не переживайте. Це добрий успіх і натхнення. Ваші діти бажають бути призерами Олімпіади. Це дуже добре. Це дуже добре. Дякую. Мої бажають. Ну що, колеги, готові зробити оцінки? Ні, ми розставляємо оцінки. Кличемо голос. Я подобався, зараз подаємо на перший. Ні, ми теж розставляємо одну першу. Я маю ключі. Мені тяжко коментувати. Так, без коментування. Так, давайте без коментування. Зафіксуємо свою оцінку. Спочатку листо. Степан Іванович. Макар Степан Іванович. Один, так? Один. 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 Анжела Сергій. Ноль. Є. Отже, середній бал 4 поділити на 6, будь ласка. Це і третій, це у нас є ціле. Вона ціла 30. Ні. Сходи одна ціла. 0,66. Ну так. 0,67. Проходить? Так, це добре. Ну, тут він проходить по. Чаплін Тарас Михайлович. 2. 2. 2. 2. 2. Анжела? 2-2. Отже, середній бал? 2. Так, рахуємо підсумковий. Рахуємо підсумковий. Отже, Макар Степан Іванович, 30,67. І Чапля Тарас Михайлович, це 30,80. Куди я Так, десь мені треба підписатися.
Андрій Іванович, чи немає? Так, так. Я за тим. Прошу підійти. Перед тим, як зачитати підсумковий рейтинг кандидатів, поставити на голосування, в мене до вас, як до двох кандидатів, є питання. Чи є у вас зауваження до роботи комісії? Дякую. Приємно. Або так, або ні. Дякую. Приємно. Зауважень у вас немає. Пане Іване, ще раз зауваження до роботи комісії. Дивіться, я, якщо чесно, я дякую комісії, тому що комісія фактично відіграє роль, яку ви фактично оцінюєте. Я не заперечую у тому, що ви якусь суб'єктивність проявляєте. Мені в тому навіть я сумнів. Але є одне але. Перше, у вас є 6 членів комісії. Скажіть, будь ласка, от я подав спілку захисту вчителів, зареєстровану організацію. Це є профільна організація, яка входить у структуру Всеукраїнської асоціації керівників педзакладів. Згідно закону, там передбачено, що такі структури мають бути зачислені. Я подав керівнику відділу освіти. То не від вас залежить? Так, це не від нас. Так. Він поставив печатку свою, поставив число вихідний момент. Скажіть, будь ласка, я все життя ніколи не судився з ним. Що мені оспорювати у вас? Ну, ради Бога. Це є перша позиція, розумієте? Тепер. Ну, було рішення перше, яке було прийнято, і по 30 питань було по першому варіанту. Ті 30 питань були дані, вони так би підводили підсумок. Там вже можна було б і не змагатися. Далі хто набрав 32 бали більше. Тому є велика несправедливість у тому, що два останні питання, там є презентація, на яку дається всього-навсього 2 бали, хоча мурсолення отаке пішло, розумієте? Тому я як фахівець, а я думаю, що ви переконалися, що я не є чоловік, який є десь останнім тому, що сама ті питання були складені неправильно. Вони були складені від тих людей, які висунули ті чи інші політичні сили для того, щоб в першому турі стати людьми. Я вчора думав отак зробити Світлану Васильівну. Знаєте, ну, не піде. Ну що, на нього ображатися я не буду, бо свій час я йому давав наказ, здорового життя давав, допомагав йому, жінку влаштовував, його влаштовував. Ну, раз він вирішив таке питання, йти. Народження нових українських павликів Морозів – це не вихід з положення. Я діючий керівник, сильний керівник, якого ви просто розчерком комісії змедете і скажете, що він там мали, розумієш, що він там оголені дає фотографії. Це десь мій досвід. І ще останнє. Я отримав підтримку всієї громади. Я отримав підтримку всіх вчителів. Я отримав підтримку моїх учнів. Що ви робите? Якщо ви мене сьогодні, завтра, багатьох людях кладеться недовіра до багатьох отих чинників, про які ми сьогодні говорили, які ми вважаємо святими. Я чесна людина, я попрацював на державній службі 25 років. На заржавілій машині ще донедавна їздив з цим відвалом путем. Я ні в одної людини не дозволив собі піти на якісь там згоди і так далі. Тому, яке б рішення не було, я його признаю. Не знаю, пораджуся із юристами. Бо згідно з
статистики я практично шансів не маю. О, це моя думка, а так в цілому я хочу подякувати комісії за те, що комісія мене вислухала, за те, що я міг з достоїнством представити мою понятельську школу. І я горжуся тим, що з напіврозваленої австрійської школи я зумів з тим колективом зробити таку прекрасну школу. Тому якщо завітаєте до нас, я буду радий вас. Я маю м'яту, я маю омелісу, ми готуємо дітей постійно. І я буду готовий вас прийняти. Не зважаючи на те, бо певно, що ви не що знаєте, ви знаєте по статистиці, по тому, що ми там. І тому я радий поспілкуватися з вами. Ну, а по результатах, то я його знав вже вчора. Дивіться, пане, що... Стосовно вашого, стосовно дітей оцінювання, ми не знаємо. У нас сьогодні у протоколі я особисто висувала пропозицію, якого розглядає більшість членів голосів. Оскільки ми є комісія, ми не маємо права вносити зміни, і ми працюємо по тих правилах, які державні. Тому ми вносимо пропозиції протоколів, де сьогодні будуть зазначені, про те, щоб змінити, переглянути критерії оцінювання для того, щоб прирівняти тести і варіанти до 2 балів. Тобто на наступний конкурс. На наступний конкурс. Але зараз змінити цього ми не можемо, ми не маємо таких повноважень. Ми вам дякуємо за вашу участь, але вам треба звідти так починати, як ви тільки що завершили. Так. Шановна комісія, підсумковий рейтинг кандидатів ставиться на голосування. На заміщення вакантної посади керівника Унятівського навчального випадкового комплексу загальноосвітній навчальний заклад першого ступеня дошкільний навчальний заклад. Макар Степан Іванович, за письмове тестування 29 балів. За ситуаційне завдання 1 бал. Бали конкурсної комісії за презентацію 1-1-1-1-0-0. Середній бал отриманий кандидатом за презентацію 0,67. Загальна сума балів 30,67. Чаплю Тарас Михайлович. За письмове тестування 30 балів. Ситуаційне завдання 1,8 бали. За презентацію такі бали 2-2-2-2-2-2. Середній бал за презентацію 2. Загальна сума балів 33,8 балів. Хто за такий підсумковий рейтинг кандидатів, прошу проголосувати. Дякую одноголосно. Тарас Михайлович, вітаємо з перемогою. Будемо рекомендувати відділу освіти, писати з вами трудовий договір. Вважаємо плідну працю. Якщо ви зможете заперечити роботу комісії, прошу підписати, що ви знайомий з протоколом. Степан Іванович, будь ласка, підпишіться в залі відомості. Я ваш протокол і хочу підписувати. Це не протокол, це залі відомості. Тільки тому, що навіть і по сьогоднішній бали, які ви мені виставили, ви проявили абсолютно взятість. Я вам це я розумію, що вам то напливає. Ні, я перепрошую. Все, я підписувати того протоколу не буду. Вибачте, не то, що ваша воля, ви, на жаль, заполітизовані люди. І ви всі. Тому що якщо моя презентація вас не сприйнялася, вона була оцінена моїми батьками на відміну. Моїми вчителями на відміну. Те, що вам не сподобалося, це однозначно. Ну, завтра я заберу оті речі, які там є. Там більшість речей є мої власні. Скажи, будь ласка, що ви реформуєте школу, розумієш? То, що ви ставите питання іменно в такому ракурсі, що він молодий, я не заперечую абсолютно. Але я, як діючий директор школи, мав би право завершити процес реформування тої школи. Тим більше, я вам сказав, ми йдемо в ті ліцеї. І тому ваше рішення я враховую і вважаю просто, не просто предвзятим, а взагалі навіть яке не личить престижу вашої комісії. Дякую. У вашій вдячності немає істини. Можна я скажу свою? Ви можете сказати, будь ласка, я послухаю вас. Добре. Пане Іванович, відкидаючись наші м'язи, я людина, яка ніколи
телефон нікого не знала в Дробовичі, до сьогоднішнього дня не знала справді. Я типу, що не знала, все, рішення. Я не знаю взагалі, що це за людина. І, по-перше, я взагалі не з Львівської області. У мене з родини у Львівській області тільки мій чоловік. Так. Тому, будь ласка, давайте про це говорити не буду. Це раз. По-друге, я ніколи не ходила в жодні політичні партії. Будь ласка, за те, що ви говорите, ви знаєте, що людина має нести відповідальність за образу, честі і гідності. Пробачте, честі не було, ні одного імені я не назвав. Ви сказали, що вся наша комісія є заангажована за політичну. Абсолютно правильно я сказав. Ну, а ні, я поки дивлюся з нашого світу. До вашого відома, я вчасно йду політичну. Я знаю. Знаєте. Тепер просто, чому ви дозволяєте, наприклад, також мене як члена комісії принизити? Ви дозволяєте колективно принизити свого конкурента? Дивіться, конкурента я знаю. Ви є учасниця бойових дій. Ви побули, скажімо, місяць, тиждень, два місяці, півроку, рік, два. Моя родина пішла під Літиню і загинула. Пішла під Волошку і загинула. Пішла в Бразилію і по сьогоднішній день. Моя родина боролася із зброєю за те, що такі, як ви, на сьогоднішній день. Були в комісіях. Комісія. І ви сьогодні висловили отой протест, що то неправильно, бо вам дійшло аж тепер, що неправильно складено. Але ви свою справу зробили, шановні. А ми як могли змінити? А ви могли змінити у тому плані, що то абсурдно виглядає, щоб на перше питання вже було відповідь на всі запитання. Тому я знаю, що ви заручники. Я знаю. Я знаю, що ви в чужій, так? Тепер ви запитали, скільки мені років. Мені скільки років, наскільки я виглядаю. Ні, я запитала, скільки вам педагогічного стажу. Скільки так? Педагогічного стажу. Я розповідаю, це технічну перерву і все, закінчимо. Пане Іванович, останній Роман. Ну, кажіть, Роман.